Стояла груша, зленів лісочок. Стояло небо дивне і сумне. У груші був тоненький голосочок. Вона в дитинство кликала мене. Ми з нею довго в полі говорили. Не чули навіть гуркоту доріг. Мої важкі, мої щодень брили. Старий Сізіф тим часом постеріг. Стояли ми одна супроти одної. Ні з чим не крились, не хотіли йти. Вона боялась осені холодної, а я боялась шуму й суєти. Удвох ми з неї слухали зозульку, і хмари йшли, як нетутешній дим. Сізіф курив свою гіркущу люльку. Йому хотілось бути молодим.